20 днів до першого засідання новообраного Європарламенту. Далі на Об'єднану Європу чекає переобрання керівників Європейської комісії. Це виконавча гілка влади в Європейському Союзі, а її членів називають комісарами. Наразі їх 27, але експерти кажуть, що вже цієї каденції їх може стати більше. В кулуарах обговорюють створення нової посади або навіть двох посад комісарів, які перейматимуться питаннями оборони. ТСН поспілкувалася з експертами і дізналася, що чекає на Україну за результатами виборів ЄС. Подробиці дивіться далі. 400 мільйонів виборців із 27 країн-членів ЄС обирають 720 депутатів. Найбільше голосів набрала Європейська народна партія. Думаю, ми бачили, як багато прихильників України дістали підтримку, яка їм потрібна, щоб і надалі мати більшість в Європейському парламенті. Бенджамін Таліс, політичний аналітик із Німеччини, зазначає, що в Європі зростає вплив правих та ультраправих політиків. Вони збираються сформувати більшу групу в Європейському парламенті, ніж раніше. І незрозуміло, чи всі вони справді підтримують вступ України до ЄС. На щастя, наголошує експерт, незважаючи на збільшення кількості правих депутатів, їхній вплив на Єврокомісію відчутним не буде, принаймні, цієї каденції. Оскільки партія фон дер Ляєн дістала найбільшу кількість голосів, багато хто вважає, що вони мають право обирати президента, і багато хто вважає, що Урсула фон дер Ляєн є найкращим кандидатом для цього. Це означає, що пані Урсула фон дер Ляєн залишається президенткою Єврокомісії. Найвищий виконавчий орган Євросоюзу вона очолює з 19-го року, своєрідний кабінет міністрів, де замість міністрів тут працюють комісари. Кожен із них має свій напрям – освіта, економіка, правосуддя, фінанси. Загалом 27 функціонерів. Ключовий орган влади в Європейському Союзі з найбільшими повноваженнями, з найбільшими інструментами, зокрема гроші і підготовка нормативної бази, регулювання внутрішнього життя Європейського Союзу – це Європейська комісія. Від призначення кожного нового комісара залежить і вступ України до Європейського Союзу. Уже зараз у кулуарах обговорюють майбутній склад Єврокомісії. Нам важливо, щоб на ключових посадах в комісії були люди, з якими можна працювати. Ми ж починаємо вступні переговори. Ключовим для України може стати єврокомісар із питань розширення і сусідства. Фактично, це міністр закордонних справ Євросоюзу. Насправді, людина, яка стає комісаром, вона бачить ширше. І мені зараз складно сказати, хто буде кращим, хто буде гіршим. Експерти виділяють 4 вірогідних кандидатів на цю важливу посаду. Олівер Варгеї – угорець, чинний комісар. Останні роки перебуває під пильним наглядом західних журналістів. Раніше американське видання «Політико» описувало його як грубого, істеричного та агресивного. Тепер вони називають його не інакше, як однопартійцем та людиною Орбана. У негативному ключі. Він просуває у Європейському Союзі інтереси прем'єра Угорщини. І це нервує інших комісарів. З угорцям виникли проблеми, оскільки особлива позиція Угорщини в питаннях європейської інтеграції України – постійне блокування або гальмування тих чи інших етапів європейської інтеграції України – це викликало критику всередині Європейського Союзу. Плюс, м'яко кажучи, не дуже добрі стосунки між очільницею Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн і прем'єр-міністром Угорщини Орбаном. Я вважаю, що малоймовірно, що він залишиться на посаді комісара з питань розширення через геополітичну важливість, яка зараз бачиться для розширення, і особливо його відношення до України. Другий кандидат – Маргарітіс Схінас. Він грек, чинний віце-президент Єврокомісії і комісар із пропаганди європейського способу життя. Після широкомасштабного нападу Росії він відвідував Україну, після чого запропонував провести в Європейському парламенті виставку артефактів, присвячених сучасному російсько-українському військовому конфлікту. Дивіться, щодо Греції, я б сказав, у нас можуть бути побоювання іншого характеру. Там були російські впливи. Зараз цього формально і наявно, очевидно, не проявляється. Але оскільки історичні зв'язки Греції з Росією зберігаються, певні побоювання в Україні завжди. Тому що тут релігійні зв'язки, історичні зв'язки. Габріелюс Ландсбергіс – литовець. Онук видатного литовського політика Вітоутуса Ландсбергіса. Одного із авторів виходу Литви із СРСР. Наразі Габріелюс працює в уряді Литви.
Європа із Україною аж до перемоги. Він нова зірка європейської політики, а його кандидатура була би найбільш сприятливою для України, кажуть наші експерти. Говорять і про Габріеліса Ландсбергіса, міністра закордонних справ Литви. Він є великим прихильником інтеграції України до ЄС. І він міг би стати чудовим промоутером вступу України в ЄС. Він точно знає, що для цього потрібно. Кандидат номер 4 – Радослав Сікорський. Це польський політик. Останні 15 років був міністром оборони та закордонних справ і є симпатиком України. Україна є країм європейським. Україна – це європейська держава, яка хоче жити в мирі та спокої, яка обрала західні цінності і йде до цього. Вона має на це право і заслуговує на таке життя. Хоч наші співрозмовники і називають Сікорського хорошим кандидатом, але вони вважають, що він найімовірніше отримає новостворену посаду єврокомісара з безпеки, адже у Польщі він раніше працював міністром оборони. Сікорського, якщо там знов-таки нічого не поміняється, Сікорського розглядає, це нинішній міністр закордонних справ в Польщі, великий друг України, активний прихильник підтримки України. Його розглядають як потенційного кандидата на посаду єврокомісара з питань оборони. Наразі консультації тривають. 11 липня відбудеться перше засідання новообраного Європарламенту. І вже тоді розпочнуться офіційні консультації щодо посаду Єврокомісії. Останній склад виконавчого органу має бути затвердженим до 1 листопада. Дмитро Святненко та Михайло Путята, ТСН, 1+1. Марафон «Єдині новини».